Десятки книг для військовослужбовців, які перебувають у госпіталях та реабілітаційних центрах, зібрали франківські пластуни 8-го курення «Чертополохи». Про це розповіла старша пластунка Анастасія Скапровська. За її словами, акцію зі збору книг для воїнів розпочали тиждень тому в Івано-Франківську, Львові, Житомирі, Вінниці, Києві, Бучі та Харкові. Таку ініціативу пластуни 8-го курення «Чертополохи» проводять вперше, каже Анастасія Скапровська. Активно люди долучаються не тільки в Івано-Франківську, а й по всіх куточках України, де збирають наші дівчата книги. Найбільше, мабуть, приносять люди в Києві. За останні декілька днів дівчата забрали з точки збору 3 мішка книг. Це дуже багато. В нас теж принесли вже немало книжок. Загалом вони залишаються в Івано-Франківську. Якщо буде потреба, то будемо відправляти по куточках України, де це буде потрібно. Франківські госпіталі ще не відносили, тому що збір книг триває до кінця березня. Відповідно, десь на початку квітня книги будуть доставлені туди. Анастасія Скапровська розповідає, що люди, які не можуть принести книги для військових в межах акції, надсилають пластунам пожертви. У нас є на нашому постері QR-код. Людина, яка не може фізично принести книгу, вона може прийти просканувати його. За 7 днів акції було зібрано понад 7700 гривень. До акції долучилась також франківська книгарня одного з харківських видавництв, каже його представник Руслан Онощенко. За його словами, видавництво періодично проводить подібні ініціативи зі збору книжок для військових та цивільних на територіях, які були звільнені від окупації. Відкрило книгарню тут. Власне, не так давно ми від 1 березня тільки почали працювати. Це для нас новий досвід, тому коли пластуни запропонували, ми, власне, зголосились. Руслан Онощенко каже, видавництво також передасть певну кількість книжок для воїнів у межах цієї акції. Якщо виникає потреба, ми, ясна річ, ділимось. Це для нас не якась там спеціальна ініціатива, яку ми хочемо додатково висвітлювати, бо це просто додаткова наша важлива місія, яку ми просто зобов'язані робити. Бо і наші виробничі потужності, наші склади в Харкові, Харків, власне, український. Ми продовжуємо працювати, відкриваємось от тепер у Франківську. Книги для воїнів збирають в офісі франківського пласту, що на вулиці Павлика, та в приміщенні видавництва на вулиці Труша. Філіп Самойлов, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Суспільне, новини Івано-Франківськ.